Це коворкінг-студія для усієї сім'ї. Її відкриває заступниця директора Тернопільської обласної бібліотеки для дітей Надія Чайківська. Жінка показує 30 настільних ігор, в які можуть грати батьки, коли чекають на дітей у бібліотеці. Надія Чайківська розповіла, чому вирішили зробити таку студію. Ми вирішили відкрити, тому що побачили проблему, що коли батьки очікують своїх дітей десь чи з якихось гуртків, чи, можливо, десь діти бавляться на майданчику і батькам немає чим зайнятися. Тому ми вирішили, коли діти приходять до нас, батькам також організувати їхнє дозвілля. Можна посидіти за комп'ютером, за ноутбуком. У нас є такий і творчий куточок, тобто це можна пограти на піаніно, в нас є пісочна анімація. Крім того, дуже багато пропонуємо настільних ігор для усієї сім'ї, від найменших дітей до дорослих. Тернополянка Ольга Сушко прийшла в бібліотеку із двома хлопчиками, зі своїм сином та подруги. Поки семирічний Дмитро Мурза читає книгу, жінка складає пазл-мозаїку із чотирирічним сином Данилом. Мені дуже подобається, що відкрили зараз ось таку от кімнату, де дитина менше може погратися, поки старший проводить час за книжкою. Подобається те, що тут не одна іграшка, а багато чим може зайнятися. Багато чого ми можемо побачити. Наразі в інших бібліотеках такого не зустрічала. Також у коворкінг-студії відкрили дитячий куточок. Це іграшка плейго для ліпки пластиліну. Ставиш унділку, пластилін. Потім накрутити, і тут шнурочок витягуєш, ставлю на талівочку і виходить морозиво. До Всеукраїнського дня бібліотек нагородили 11 бібліотекарів. Грамоту від управління культури облдержадміністрації отримала провідний методист обласної бібліотеки для дітей Надія Тимчук. Жінка працює в цій книгозбірні 19 років. Це нагорода для мене ще один рівень досягнення. Бачу, що не тільки і батьки приходять, беруть у нас книжечки, і дітки більше зараз звертаються до книги. Хоча є так, що більше цікавить інтернет. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.